У жанрах опери і балету поєднуються різні види мистецтв. Найперше з них – музика. Адже оркестрова увертюра звучить у глядацькій залі ще тоді, коли завісу не піднято. А потім на сцену виходять актори. І до музики долучається театральне мистецтво. Будь-яка опера і балет мають свій сюжет. Його лібретто пишеться за певним літературним твором – казкою, повістю, романом. Отже, музично-літературний твір міцно пов'язаний з літературою. Основою балету є танець. Важливу роль відіграють танцювальні номери і в опері. Так, до складових музично-театральної вистави долучається хореографічне мистецтво. Театральна дія розгортається серед декорацій, художнього оформлення сцени, а виконавці виходять у гримі та костюмах, які допомагають створити певний сценічний образ. Отже, кожна вистава містить у собі різні види образотворчого мистецтва. У жанрах опери і балету музика поєднується з різними видами мистецтва, зокрема, театральним – сценічна дія, пантоміма, літературним – літературна основа, лібретто, хореографічним – танцювальні номери, образотворчим – декорації, костюми, грим. Попри міцний зв'язок мистецтв, в оперній виставі головною є музика. Тому правильно говорити «слухати оперу». А у балетній виставі найбільш видовищною є хореографічна дія, тому про її перегляд прийнято казати «дивитися балет».